От у нас зізіфус цукеровий, або зізіфус конфетний. Це з Нікітського ботсаду. Другий рік саджанцю. В умовах Київщини зимує. Другий рік мінус 27, мінус 25 він пережив. І почав цвісти. Він зацвів і на перший рік, але зав'язь пообсипалась. Ну, другий рік будемо спостерігати. Це зізіфус конфетний або зізіфус цукеровий сорт.